селі Нова Любомирка на військовому полігоні в багажнику автомобіля вибухнув гранатомет РПГ-18. Цю інформацію повідомив речник оперативного командування «Захід» Анатолій Прошин. Він каже, що один із солдатів під час навчання порушив правила поводження зі зброєю. Четверо солдатів із легкими пораненнями перебувають у Рівненському військовому госпіталі. Трьох відправили до столиці через проблеми із зором. Загиблих немає, адже усі присутні були в бронежилетах та касках. 12 вересня на Рівненщині затримали ще трьох осіб, причетних до незаконного видобутку бурштину. Про це у своєму Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він сказав, що затримано сарненського прокурора та двох організаторів по незаконному видобутку дорогоцінного каміння. Затримання здійснювали слідчі головної військової прокуратури Генеральної прокуратури України, оперативники Департаменту захисту економіки Національної поліції, ГУ БКОС СБУ спільно з спецпризначенцями КОРД. Тривають санкціоновані обшуки. Рівненська школа дзюдо виборола 5 медалей на Паралімпіаді 2016. За результатами четвертого змагального дня рівняни посідають третє місце в загальнокомандному заліку. Срібну нагороду виборов рівненський спортсмен Олександр Назаренко у ваговій категорії 90 кг серед спортсменів з ураженням зору в дзюдо третього змагального дня 10 вересня. Це 29-та медаль України та 7-ма медаль завойована дзюдоїстами. Напередодні рівненська дзюдоїстка Ірина Гусєва здобула срібло, вагова категорія до 63 кг, а Олександр Косінов вибрав бронзу до 81 кілограма. Юлія Галінська принесла збірній України третю медаль на Паралімпіаді 2016 в Ріо-де-Жанейро. Паралімпійка завоювала бронзову медаль у ваговій категорії до 48 кілограмів. Також рівненський дзюдоїст Давид Хурава, який виступає у ваговій категорії до 66 кілограм, завоював свою бронзову медаль Паралімпіади 2016. Збірна України має в своєму активі вже 49 медалей – 18 золотих, 13 срібних і 18 бронзових. Ведучому 95-го кварталу Володимиру Зеленському потрібно заборонити виступи в Україні після його жартів про рідну країну. Так вважає лідер радикальної партії Олег Ляшко. Нагадаємо, раніше Зеленський у своєму виступі на фестивалі в Юрмалі пожартував перед глядачами. Україна нагадує актрису з німецького фільму для дорослих, тобто готова прийняти в будь-якій кількості, з будь-якого боку. За словами Ляшка, як би не було зараз важко, не можна принижувати рідну країну, щоб посмішити іноземну публіку. На це Зеленський відповів, що суть його репризи у тому, аби Україна завершувала брати кредити та влізати в борги, які доведеться сплачувати нашим дітям та онукам. «Ми гордий народ, а не жебраки», – сказав Зеленський. У так званій Донецькій Народній Республіці затримали 5 неповнолітніх хлопців та звинуватили у диверсіях проти республіки. Міністерством державної безпеки ДНР встановлено, що за період з травня 2015 року по червень 2016 групою неповнолітніх у складі Ковальчука, Белавина, Пазушко, Хмеленко, Солодовникова, Миронова і Коваля здійснені підриви автомобілів цивільних осіб, військової машини зв'язку, МТЛБ, службового автомобіля Ясиновецького міського відділу МВС та інших цивільних і військових об'єктів. Як повідомляють УМДБ, затримані зізналися у підриві авто та сказали, що це їх примушував робити український військовий на позивний «Алмаз». На міжнародній IT-конференції Black Sea Summit 10 вересня в Одесі вперше імплантували електронний чіп у руку людини. Операцію здійснив німецький професор Патрік Крамер, а першим володарем на сучасного гаджета став киянин Євген, після чого за його прикладом вчинило ще декілька людей. В чіп можна закласти інформацію з вашої медкартки, дані кредитної картки або використовувати його як візитну картку, пояснив професор Крамер. Крім того, чіп може слугувати як ключ від розумного будинку або від машини, мотоцикла та іншого транспорту і не потребує зарядки. У турецькому місті Ван стався потужний вибух. Постраждали щонайменше 48 осіб. Замінована машина вибухнула в 200 метрах від будівлі адміністрації провінції. Недалеко від епіцентру вибуху розташована також будівля місцевого відділення правлячої партії «Справедливості і розвитку». У результаті інциденту постраждали розташовані поруч будинки. У них вибите скло. На місце події прибули машини швидкої допомоги. У провінції Ван активно діє заборонена в Туреччині робоча партія Курдистану. У кандидата в президенти США від Демократичної партії діагностували запалення легенів. У екс-держсекретаря Клінтон був кашель, пов'язаний з алергією. В п'ятницю при плановому обстеженні, проведеному в зв'язку з тим, що кашель був вже давно, у неї діагностували пневмонію. Лікарі виписали їй антибіотики, рекомендували відпочивати і скоригувати графік. Нагадаємо, кандидату у президенти США від Демократичної партії Хіларі Клінтон стало зле під час церемонії вшанування пам'яті жертв терактів 11 вересня у Нью-Йорку.
У Сполучених Штатах Америки на 93-му році життя померла Грета Фрідман, медсестра з популярної фотографії «Пульці лунок» на Таймс-сквер. Таку новину у суботу 10 вересня повідомив її син Джошуа Фрідман. Він додав, що його мати останні 2 роки жила в будинку престарілих і померла від пневмонії. Знаменитий знімок зробив фотограф Альфред Ейзенштадт 14 серпня 1945 року в Нью-Йорку на Таймс-сквер, коли було оголошено про перемогу над Японією. Дівчині тоді був 21 рік. Вона працювала асистенткою дантиста. Як згодом розповідала сама Фрідман, вона не була знайома з американським матросом Джорджем Мендосою. Він просто схопив її і поцілував. Знімок потім був опублікований в журналі Life, обійшов увесь світ, ставши символом закінчення Другої світової війни.